цей рік навчив нас досягати успіху в нових умовах. Цінувати та піклуватись про своє здоров'я, щоб з легкістю давати відсіч усім вірусам та хворобам. Навчив нас, як використовувати маску, як правильно робити антисептик в домашніх умовах. Навчив нас жити, працювати та навчатись за не зовсім звичними для нас правилами. Ніколи не здаватися та вірити у себе. Нехай канікули будуть сонячними, радісними, наповнені здоровим відпочинком, цікавими подорожами. Насолоджуватися бездіяльністю без нарікань дорослих. Більше часу проводьте на свіжому повітрі. Частіше посміхайтеся. Слухайтеся батьків та мийте руки з милом. Зустрінемося у новому навчальному році. Бережіть себе. Не знаючи броду, не лізьте у воду.